До акції проти впровадження земельної реформи долучився Володимир Поліщук. Він 30 років працює комбайнером в Славутському районі. Щоб не продавати нашу землю для іноземців, бо не буде на чому робити нам. Що, будемо рабами, якщо продадуть нашу землю. Анатолій Озімковський – водій Теофіпольської агрокорпорації. Вважає, після впровадження земельної реформи бізнесмени викуплять землю за безцінь у селян, які мають паї, та продадуть її іноземним інвесторам. У кого є гроші, у нас їх немає, всі гроші зверху. І будуть скуплювати, а потім врату будуть перепродувати. Скуплять за безцінь, продадуть по максималу. Валентин Висовський з Білогір'я. Чоловік з 19 років працює в сільському господарстві. Земельна реформа повинна розпочинатися з технічних питань, про які ми вже другий чи третій рік говоримо. Да? А вже потім, можливо, кінцевим етапом, з поетапним впровадженням ринку землі. Але зараз все хочуть швидко, під шумок, це все провести, не питаючи малого середнього фермера. Всі говорять за малого середнього, але є підміна понять. Всі думають, що ринок землі невигодний олігархам, а насправді він їм вигідно, тому що їхні люди лобіюють це питання. Скільки осіб зібралося на акції протесту в Прибузькому, організатор акції не називає. Заступниця начальника управління патрульної поліції Хмельницької області Альона Стрижак каже, близько 120 осіб. Додає, люди рухалися пішохідним переходом та порушень правила дорожнього руху не було. Правоохоронці водіям повідомляли про об'їзд місця перекриття, тому заторів на місці проведення акції не було. В цілому порушень громадського порядку, як ви бачите, не було. Це дуже радий, оскільки були попереджені учасники, як про те, що не можна стояти на проїжджій частині, як про те, що не можна раптово вибігати, і про те, що має бути на дорозі взаємоповага, оскільки громадяни прямують як до лікарень, так і з будь-яких питань і мають право на проїзд на цій території. У нас є інша стара дорога, не М-12, а інша. Ми на східній окружній перенаправляли через станцію Богданівці. Так само далі по М-12 направляли на стару трасу. Це Дражнянський район, тому по відстані ми рахували це одне й те саме. Представник Всеукраїнської аграрної ради у Хмельницькій області Ігор Гай розповів, таку акцію аграрії та активісти проводять втретє. Збираються керівники агроформувань, фермери, працівники агроформувань, ну і є небайдужі люди, які також приїжджають на ці акції. Збираємося не в перший раз, збираємося, певно, третій, четвертий раз вже за останні там, 2 місяці. В нас вимога така – це поетапне ведення ринку землі, 500 гектарів в одні руки для фізичних осіб на першому етапі, з метою переходного періоду 5 років, через 5 років лише дати можливість купувати юридичним компаніям із концентрацією землі максимум 5 тисяч гектарів в одні руки. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.